23 березня на спільному засіданні двох постійних депутатських комісій народні обранці Слов'янська мали затвердити ставки земельного податку за користування земельними ділянками у зв'язку із змінами у податковому кодексі. При предыдущому налоговому кодексу це було 1% нормативної денежної оцінки. На сьогоднішній день, согласно нового налогового, не більше 3%. При розрахунку ставок земельного податку враховуються такі складові, як розмір нормативної грошової оцінки земельних ділянок плюс коефіцієнт індексації, які, починаючи з цього року, зросли в рази. Нормативна денежна оцінка по сравнению з прошлым годом однозначно змінилась, тому що ми в этом году пользуемся нормативной денежной оценкой, которая утверждена у нас в 2012 году и должна была 13-м, да. В 2013 году и должна была вступить в действие в 2014 году, но была отсрочена. Это во-первых. И во-вторых, по сравнению с 2014 годом у нас коэффициент индексации 1,249. То есть еще выросла она в 1,249 по сравнению с тем, что утверждалась она в 2013 году. Запропонований на розгляд депутатів проєкт рішення набуде чинності з 1 січня 2016 року за умови проходження відповідної регуляторної процедури. Це означає, що саме з того моменту землекористувачі сплачуватимуть затверджений сьогодні податок. Рівні в еквіваленті – це виходить, що є базова сума, від якої буде відчислятися процентна, да? На три рази сама по собі піднялася. Да? Тобто на той же самий об'єкт вже ісходна цифра буде в три рази більше. Да. То есть и процент поднимется, и сама денежная оценка поднимется, и коэффициент добавится. Да, в общем, да, все таки это даст увеличение в три раза. Розуміючи складність нинішньої ситуації, в тому числі для землекористувачів, народні обранці намагалися віднайти оптимальний розмір земельного податку, аби не перенавантажити підприємців та виробників, і разом із тим, аби міський бюджет 2016 року не втратив додаткові кошти. У підсумку депутати, порадившись, вирішили залишити відсоток від нормативної грошової оцінки землі на попередньому рівні, тобто у розмірі 1%. Другим найбільш обговорюваним питанням порядку денного засідання стало затвердження розмірів орендної плати за земельні ділянки на території Слов'янської міськради у відсотках від їх нормативної грошової оцінки. Ще в прошлом году ми вносили план роботи по пересмотру регуляторних актів, вносили іменно пересмотр размеров арендной платы в процентных отношениях к нормативной денежной оценке. Но ввиду того, что были у нас здесь проводилось АТО, так вопрос не был принят. На сегодняшний день по рекомендациям постоянной комиссии мы возвращаемся к этому вопросу. Согласно налогового кодекса, сейчас есть у нас рамки от и до. В некоторых случаях, таким как земли сельхозназначением, земли жилой общественной застройки, ранее были предусмотрены льготы, поэтому размер арендной платы составлял 1%. На сегодняшний день предусматривает только от 3 до 12%. Депутати міської ради розміри орендної плати визначали блоками в залежності від цільового призначення земельних ділянок. У більшості випадків ставки виявилися мінімальними – 3%. Але земельні ділянки, які використовуються в комерційних цілях, як то землі енергетики, об'єкти оптової та роздрібненої торгівлі, автозаправні станції, кафе, банківські установи, пункти прийому чорних та кольорових металів, туристичні агенції, розважальні комплекси тощо, отримали відсоток податку від 5 до 12%. Тепер торговельні павільйони, вбудовані торговельні точки. Предложення було 5. Нет возражень. Да, і тимчасові споруди. Варто зазначити, що визначені депутатами розміри орендної плати за землю набудуть чинності не раніше січня 2016 року.